Петро! Дуже приємно. А вас Я як... вас слухаю. А вас як звати? Мене звати Ксенія. Ксенька. Ха, Ксенька зараза. Слухайте що. О, в мене до вас таке питання. Знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Чи слухайте що. О, в мене я не годен не вислати, ні мені хтось вислав, мені треба ММС. Вислати на це, ММС. О, знаєте? Кольорові ці закльопки ці. Ну, мені треба автоматичні, о. Ви сьогодні мені упудите? Вас цікавлять налаштунки для ММС? Так, на чорно-білий телефон. Яка у вас модель телефону? Соня Ариксон десь.